Галина, жителька Львівщини, прийшла до центру обслуговування за допомогою фіксації показань лічильника. Доброго дня. Хочу подати показники лічильника. Скажіть, які є способи це зробити? На сьогоднішній момент найзручнішими способами є телефонуючи на гарячу лінію за таким номером телефону або зареєструвавшись на сайті газмережі в особистому кабінеті. Якщо ви ще не зареєстровані, ми можемо вам допомогти. Так, це буде чудово. Дякую. Щомісяця до 5 числа включно передаю актуальні показники лічильника. Центр обслуговування знаходиться в пішій доступності, тому це не займає багато часу. Тим паче тут працюють компетентні менеджери, які допомагають швидко впоратися зі всіма питаннями, пов'язані з газом. Галина розповідає, зазвичай показання лічильника подавала через гарячу лінію попереднього місцевого оператора газорозподільних мереж, але тепер фіксуватиме через сайт нового національного оператора газмережі. Менеджери допомогли мені зареєструватися в особистому кабінеті і показали, як ним користуватися. Тому тепер я буду подавати показники, не виходячи з дому. Раніше я подавала показники телефонуючи на гарячу лінію. Це займало трохи багато часу і не завжди була відповідь, тому потрібно було перетелефонувати кілька разів, тому зараз набагато зручніше. Найважливіше у поданні показань – це вчасність, тому в газмережі нагадують, дані про спожитий об'єм газу потрібно передавати щомісяця з 1 по 5 число. Це можна зробити через зручні онлайн-сервіси, а також в багатьох містах України функціонують центри обслуговування клієнтів, в яких менеджери допомагають клієнтам зареєструватись та передати покази лічильника. Останнім часом наші клієнти все частіше для подачі показників використовують реєстрацію в особистому кабінеті на сайті газорозподільних мереж України. Для реєстрації в особистому кабінеті потрібно зайти на сайт газорозподільної компанії «Газмережі» та у правому верхньому куті натиснути кнопку «Зареєструватися». Обираємо філію, до якої належить абонент. Ми можемо зробити це, наприклад, зі львівської філії. Далі потрібно ввести 10-значний номер особового рахунку. У львівській філії він починається з цифр 0900 та переходимо до реєстрації. Далі слідуємо всім підказкам системи і продовжуємо. Тут потрібно ввести перші три цифри прізвища власника абонентського рахунку. Після реєстрації система перенаправляє в особистий кабінет, у якому можна подати дані показань газового лічильника і відслідкувати, наприклад, історію розрахунків чи можливу заборгованість. В особистому кабінеті відображається повністю вся інформація власника абонентського рахунку. Тут є історія розрахунків, можна отримати рахуночок для оплати, якщо у абонента він не надійшов. Далі можна подивитись показання, які абонент подавав по лічильнику, та історію розрахунків. Якщо ж ви переїхали або не споживаєте газ, але лічильник у вас є, передавати показання все одно потрібно. У такому випадку надсилати незмінні дані варто щомісяця. Так ви зможете уникнути зайвих сум у ваших платіжках. Показання лічильників потрібно передавати щомісяця, навіть якщо ви тимчасово не проживаєте в помешканні або не користуєтесь газом, оскільки це впливає на коректність нарахування. Якщо цього не зробити, оператор газорозподільних мереж, облгаз або міськгаз, може нараховувати обсяг спожитого газу згідно щомісячних планових нарахувань. Тому ми рекомендуємо всім споживачам подавати показники щомісячно незмінні. А якщо споживач подав неправильні показання лічильника, не варто панікувати. Усе можна виправити. Дуже часто деякі споживачі помиляються, передачі показань телефонують до нас і ми змінюємо дані показники. Якщо споживач виявив, що він зробив помилку передачі показань, йому потрібно сфотографувати сам лічильник, біля нього сфотографувати чек з магазину, де буде видна дата. Дане фото потрібно відправити на електронну пошту контакт-центру, вписавши в тему «Коригування показань» та вписавши особовий рахунок. Дане фото має бути чітким та якісним. Окрім особистого кабінету газмережі або регіонального оператора газорозподільних мереж, передати показання лічильника можна через чат-бот «Газ.UA», сайт, смс-повідомлення або просто позвонивши до кол-центру «Нафтогазу». Обирайте зручний спосіб саме для себе і не забувайте вчасно передавати показання. Так ви убезпечите себе від неактуальних сум у платіжках.